Вона здобула перемогу на конкурсі краси. І зараз ми маємо можливість з нею поспілкуватися. Це Ярослава Тарасенко, міс Міні Дніпро 2023. Дякуємо, що ти прийшла до нашої студії і виграла ось це ексклюзивне інтерв'ю на нашому телеканалі в програмі «Фреш». Ярослава, а чому ти взагалі вирішила взяти участь у конкурсі і чому важливий цей конкурс для тебе? Я вирішила взяти участь у конкурсі по двох причинах. Тому що на цьому конкурсі збирали кошти на дрони, а по-друге, я хочу стати відомою моделлю. Так, а що тобі потрібно для того, щоб стати відомою моделлю? Щоб стати відомою моделлю, мені потрібно вчитися у модельній школі. Ти ходиш так на підборах, ти так. Можеш показувати наряди, так? Так. Чому ще вчать в школі? Ще вчать в школі дефіле, актерської мастерству. Угу. Ти вже вмієш гарно себе подавати? Так. Для того, щоб подати себе так, як потрібно на конкурсі, і щоб отримати перемогу, що ти для цього зробила? Я пройшла кастинг. Угу. Які умови були проходження кастингу? Хто потрапив на кастинг? Після кастингу ти вже стала переможницею, можна сказати, так? Тобто на кастингу обиралися найкраще? Ні. Ні? Розкажи тоді про це. Кастинг – це підбір, хто вийде у конкурс. Угу. І скільки було претендентів? Я не пам'ятаю вже. Ну, багато? Багато дівчаток хочуть бути красунями? Багато. І ти серед них стала однією з найкращих? Виходить так. Угу. І ти себе вмієш впевнено тримати? Так. Спілкуватися потрібно? Вміти? Так, потрібно. Угу. Красуні, наприклад, ті, які перемагають у всесвітньо відомих конкурсах, вони мають благодійну місію, вони можуть їздити усім світом і допомагати пораненим, допомагати хворим людям, вони підтримують військових, вони десь можуть бути миротворцями. Тобто, взагалі, така велика місія у красунь. От на тебе, як ти вважаєш, ця місія буде розповсюджуватися чи ні? Я вважаю, що буде. Що ти зараз вже робиш для того, щоб взяти участь у конкурсі «Міні-міс Україна»? Думаю, які можуть бути виходи, платі. Так, а вже обираєш сукню? Ні, обирати ми будемо у самому Тернополі, там, де і буде проходити конкурс. Там будуть представники різних областей, я так розумію? Так. Угу. І ти з нашої Дніпропетровської області теж як переможниця будеш брати участь у цьому конкурсі. Так. Які сукні вам вже пропонують? Ось ти вже розумієш, яку ти будеш обирати? Ну, в нас буде, не знаю, скільки виходів, але знаю, які сукні будуть дві з них. Угу. Ти вже бачила? Ні, не бачила, але знаю, ну, по якій темі. По якій? Ну, перший виход – це вишиванки, як угу. завжди, а другий виход – це Барбі. Цікаво. Вишиванка взагалі – то такий одяг кожної дівчинки України. І, звісно, що потрібно представити його гідно. От який костюм ти обрала для такого виходу? Що в тебе було? В мене було красне плаття. Ми його брали у... Ну, десь в дизайнерському, мабуть, магазині. Так. Угу. І ти показувала цей наряд, так? Так. А як ти думаєш, чим ти сподобалась членам журі і глядачам, які прийшли дивитися на красунь? Я думаю, що я сподобалась, ну, всім, тому що я вже не перший раз на конкурсі. Там була журі Оксана Німіровська, і вона в мене теж не перший раз бачить. Ти думаєш, ти сподобалась Оксані? Не тільки. Не тільки Оксані. То, звичайно, що всі члени журі, можливо, ти загальною кількістю балів була обрана і стала міс Міні Дніпро 2023.
23. Так. Так? Наступного року цей конкурс буде проходити в Тернополі, і ти будеш представляти Україну, так? Я розумію. Так. Угу. Як ти думаєш, от хто з дівчаток повинен виграти? Які якості повинні присутні бути у кожної красуні, аби справді бути гідною? Дефіле, висота теж, це важливо. Ти височенька? Так. Угу. А ще що? Ще, може, внутрішні якості, так? Так. Ну, справді, красуня, в першу чергу, мабуть, вона внутрішньо гарна, а потім так, все це відображається на її зовнішності. Так. І вона така витончена, дуже струнка, так? Так. Ось ти дієтою, дієти дотримуєшся якоїсь, чи ні? Чи їси все підряд? Ні, їм, от... Угу. Але не поправляюся. Ну, ти сама по собі така. Так. А що, яка страва твоя найулюбленіша? Моя найулюбленіша страва – це супчик, пюрешка. Мама готує так тобі все. А хто тебе підтримував? І хто допомагав тобі готуватися до цього конкурсу? Матуся допомагала на конкурсі перевдягати сукні. А татусь та бабуся сиділи у залі. Хоча я їх не дуже бачила, тому що світило дуже світло, але я відчувала їхню підтримку. Ой, а тобі не страшно було взагалі виходити на кожен з етапів показу? Ні. Ти показувала наряди, виходила з залаштунків, з тобою ще було декілька дівчаток, які теж хотіли показати себе якомога краще. Як ти думаєш, що тобі дало можливість перемогти у кожному з етапів цього конкурсу? От, наприклад, дефіле було, так? Вишиванки ти показувала. Ти просто найкраще їх показала, чи в тебе найгарніша була вишиванка? Ні, я найкраще показала, я це знаю, тому що була ще однієї дівчинки така вишиванка. Угу, так. А ось ми бачимо зараз світлини, ми бачимо, що тут ти себе показуєш, що в тебе є різні сукні, і жовта тут була, і вишиваночка, і одна, і друга. І ти так гарно там себе показала, і ще й одна сукня. Скільки взагалі нарядів потрібно придбати, і мамі ж потрібно було все це, мабуть, підготувати для того, щоб показати себе в усій красі? Ну, ми була примірка. Угу. Ми там обирали сукні. Угу. І ми брали їх як на прокат. Ми їх не купляли. Так, це зрозуміло. Всі сукні були взяті на прокат. Ну так, звичайно, бо це, мабуть, добряче таки по кишені вдарить, якщо купляти усі ці сукні. Тобто ти один раз їх вдягнула, показала і повернула назад, так? Так. А чи були такі сукні, які тобі дуже хотілося би приміряти і вдягти, а вони якось не підійшли тобі? Так, була у вишиванці. Ми, коли вибирали вишиванку, я хотіла жовту вишиванку. Вона така темненька, але жовта. І не було мого розміру. Тому ми взяли червону. Взяли червону все-таки, так? Так? Угу. А скажи, Яся, ось в тебе є іще одна корона, ота, що на тобі, одна така важка, досить таки, так? І ще одна корона, трошки поменша. Так. Так от, розкажи про ці корони, як тобі вдалося отримати одразу дві на конкурсі? Це було два різних конкурси. Так. Розкажи тоді, будь ласка, цей конкурс, це був інший конкурс, так? Так. Перед тим, який зараз, ось. Так. Угу. І що це був за конкурс? Це був конкурс «Міні-топ-модель» та «Топ-модель Дніпра». Тобто ти і «Міні-топ-модель», так, найкраща «Топ-модель», і ти ще і зараз переможниця вже конкурсу краси. А що для тебе важливіше? Ну, важливіше оця корона, оцей титул, тому що це «Топ-модель», а це вже «Міні-міс». Угу. Так, а ти все ж хочеш більше сил прикладати для того, щоб бути моделлю, так, я так розумію, так? А чи це тобі просто допоможе бути красунею? Я хочу
от моделлю бути, більш сил хочу прикладати, щоб моделлю бути. Угу. А ти ще, окрім того, що ходиш як дефіле, так, тобі ще треба, щоб у тебе була грація, щоб ти могла дуже гарно, легко ходити. Що для цього потрібно тобі? Для цього мені потрібно ходити в модельну школу. Ну, ти ж все одно займаєшся, можливо, додатково ще вдома ходиш на підборах, на маминих, ні? Ні. Свої. В тебе вже є свої, так? А як ти думаєш, чи не зміниться в тебе бажання стати моделлю, коли ти підростеш? Ну, може, років через 5, як думаєш? Думаю, що ні, не зміниться. Угу. А от ти вже не перший раз береш участь у конкурсах. З якого віку ти взагалі виходиш на сцену і показуєш себе? Ну, були в мене ще до конкурсів ще покази. Угу. Тобто ти модель з якого віку? Я вже й не пам'ятаю. Дуже маленькою давно була моделлю, так? І вже себе показувала. І нічого не змінилося з того часу, ти просто себе вдосконалюєш кожного разу. Так, я розумію. Угу. А от можна подивитися на корону на твою, так? Так. Можна. Вона досить таки, я тобі скажу, нелегенька, але от та, що на тобі, то взагалі важка. Так. Чи важко тобі її на голові тримати, оту корону? Не дуже важко. Ну, в мене отут я волоси накрила корони волосами, і воно мені тримається, тримається так? А падала корона, коли ти отримувала її? Так, падала. Переважно красуні, коли отримують корону, завжди люди дивляться, що в них вона злітає, треба якось її притримувати. Ти також так робила? Ні, один раз вона впала, мені дівчинка, яка рядом стояла, допомогла. І потім я отак наділа її і волосами і вже тримається, закрила, як рідна. Так? Так. Ну що ж, я думаю, що, Ярослава, що інші корони, які ти будеш отримувати протягом свого життя, вони також будуть міцно триматися. І, звичайно, що ти будеш гідно представляти і Україну, і, можливо, Україну в інших конкурсах, коли ти зможеш виїздити, наприклад, там, на міжнародні конкурси краси, чи зможеш представляти себе як представниця від України на конкурсі всесвітній. А от є в тебе така мрія? Так, є. Ну, чудово. Як ти думаєш, ось крім того, що ти себе показала, що ти там з дівчатками подружилася, на конкурсах часто так буває, що одна одній конкурентки, дівчата, і можуть ніжку підставити, можуть там щось підсипати. Ось як ти до цього ставишся? І чи бачила ти, що серед вашого колективу, серед тих дівчаток є таке? Ні, ми всі дружні, у нас не було такого. Немає такого. А немає. Як ти думаєш, може таке бути? Чому взагалі існують такі думки, що дівчата одна одній можуть нашкодити, особливо на конкурсі? Ну, тому що одна хоче бути моделлю, тому мішає другій. Ти змогла комусь помішати, як думаєш? Ні, я просто виходила. Тобто це не твоє, не твій шлях, ні в якому разі, так? Ну і взагалі, якби ти побачила, що дівчатка так роблять, то як би ти реагувала? Мені? Тобі, наприклад, або комусь іще. То те, що там іншим, мені пусть роблять, що хочуть. Якщо б мені, ми все одно там за кулісами стояли всі. Якщо б мені це зробили, я б не знаю. Що б ти зробила? Я не знаю. Як думаєш? Я б побачила. Побачила б, що зробили тобі, так? Так. І вже, мабуть, би думала, що з такою дівчинкою я краще не буду товаришувати, так? Так. Не помстилася б? Ні? Ні. Ось. Ну, це, бачиш, такі якості справжньої української дівчини. Ти можеш зробити так, щоб ти була найкращою, так? Так. І все для цього робити, для свого саморозвитку. А як інші, то вже їхня справа, мабуть. Так. Ось зараз був конкурс, який складався з трьох частин. Розкажи, будь ласка, про кожну з цих складових
І яка частинка тобі найбільше сподобалася? Мені всі частинки найбільше сподобалися. Перша частинка, це перший виход був у вишиванках. Там розказували про нас. Другий був костюмчик такий. І він був дуже тепленький, ну такий тепленький. І це був плюс, тому що, що за кулісами було прохолодно. А третій виход був у шикарних платцях. У мене було жовте. Ага. Правдоподібне в мене було на конкурсі міні-топ-модель Дніпра. Угу. Подібне. Так? До того, до тієї сукні, подібно. А що ти про себе розповіла? От тобі ж треба було представити себе. Ну. Як ти себе представляла? Я. Ну, мене звати Ярослава, я маленька, я маленька зірочка моделінгу. Так. А ти розповідала про свої улюблені захоплення, можливо, в тебе є хобі? Як ти вчишся? Розповідала про це? Чим займаєшся? Я вже не пам'ятаю. Угу. Ну, а взагалі, що ти любиш ще робити, окрім моделінгу? Я люблю малювати. Я люблю грати на гітарі. Оце ж. Англійською мовою займаюся. Угу. Багато чим займаєшся. Так. Так? І в майбутньому тобі це допоможе, щоб ти могла бути гармонійно розвиненою дівчинкою і щоб ти представляла Україну, щоб всі бачили, які в нас можуть бути дівчатка. Так? Так. Правильно. Ярослава, ну що ж, я тобі бажаю перемоги. Я знаю, що ти вже готуєшся і тобі допомагає мама дуже добре. Твоя сім'я тебе підтримує. Тому я тобі бажаю успіху, щоб все склалося так, як ти хочеш. Щоб ти справді стала всесвітньо відомою моделлю. І приходила до нашої студії і ділилася своїми результатами. А ми будемо радіти за тебе, звичайно ж. Спасибі. Дякую тобі. Дякую, що прийшла. Сьогодні ми спілкувалися з Ярославою Тарасенко, міс міні-модель Дніпро 2023. Отож, дякуємо, що Ярослава до нас приїхала, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.